робити. Поясніть, будь ласка, таку ситуацію, що на агрокооперативі, так він називається, агро, так? Виникла така ситуація, що почали, значить, приходить не платіжки, а повідомлення через СМС, повідомлення, що ви винні там за транспортування газу. Ми завжди платили за сам газ, за спожитий газ. Завжди ми знаємо, де є газконтора, є фізична адреса. Так? І завжди платили по рахівнику. Оце зараз проходить просто інформація у вигляді СМС, що платіть нам ще за транспортування. І більш того, наскільки я розумію, що ці дві контори, газконтора і транспортування, вони розділились. І за транспортування, навіть я не знаю, де фізична адреса тих, хто членом такої СМС. Там не вказана адреса, там просто вказано рахунок, на який платити за транспортування газу. І транспортування вартує, що парадоксально, більше, ніж сам газ. Скажіть, будь ласка, там в СМС зазначено, хто вам надсилає СМС? І там просто вказано рахунок. Рахунок, Укртранс, щось таке. Укртранс. Укртранс, а саму... Підприємство вказано там? Так, да, вказано, да. Але фізична адреса там не вказана. Хорошо, ви звертаєтеся, подивіться по інтернету. Якщо немає, звернутися до поліції. З проханням надати фізичну адресу доставщика. Якщо ми не знаємо, де самобудівля знаходиться. От. Тому, якщо ви знайшли по інтернету, зараз ми подивимося, де знаходиться обсервація. Звертайтеся запитом, на підставі яких юридичних документів вони роблять вам такі повідомлення. Далі. Це перше питання. Друге питання. На підставі яких документів, де вони взяли ваші персональні дані? І третє, чи є в них договір з вами? І чи є договір? Це перший крок, який вам необхідно зробити. Да. Знали через їх існування, про цю ситуацію, з транспортуванням газу тільки через СМС, так? І ще дуже важливе четверте питання. На підставі яких документів, чи належить цій структурі система газопостачання по тому місту, де ви знаходитесь? Ясно, чи належить цим. Хорошо. А таке, що в договір та акт прийому, щоб вам надали договір та акт прийому передач на їх баланс на газову мережу. Ясно. От перший крок, який вам необхідно зробити. А далі я вам скажу, що далі. Зрозуміло, тому що в самій газконторі відмежувалися від цього, кажемо, ми тільки тут приймаємо платежі за газ, а за транспортування ми не відповідаємо. Хорошо, тоді ви спитаєте, а що це за структура, яка звертається, ви її знаєте, де її юридична адреса? Ми будемо шукати тепер за вашими порадами. Все, добре. Дякую за інформацію.